Ситуація в 33-й школі закінчилася з 10 класом ще рівно тиждень тому і пару годин. В 9-й ранку, 2 вересня, ну, з пів 9-ї ранку діти сиділи в класі, отримали підручники, мали розклад. З 2 вересня навчання в 33-й, ну, в конкретному одному 10-му класі 33-ї школи йде повним ходом, 16 дітей займаються. Тобто навчальний процес на момент того якогось такого розголосу, аж надто проблема вже була повністю вирішена. Ми провели, по-перше, якесь своє, таке, ну, не назву це розслідування, а просто аналіз тієї ситуації, яка сталася. Так, дійсно сталася, ну, по-різному можна трактувати, катастрофа, прикра помилка. Тобто тут і так не можна аж казати, що це не мега катастрофа, але й, мабуть, і не просто неприємний випадок. Стався дійсно інцидент. Ми з свого боку якісь свої внутрішні бачення цього вирішення. Проблеми, де хто що не допрацював, розібралися. Я і на сесії говорив, і пресі говорив, хто звертався, що так, це спільне недопрацювання. Я не знімаю з себе провини, як з керівника управління освіти, я не знімаю провини з адміністрації закладу. Тут спільно, ми всі разом трошки недопрацювали, хто більше, хто менше. Ми свої якісь висновки, ну, перші висновки зробили. Чи працює комісія депутатська? До мене не зверталися, депутати відчули, як сказали, що не треба, щоб там попали якісь чиновники, якісь батьки, якісь журналісти. Ми хочемо провести чисто депутатське розслідування. Якщо депутати будуть вважати за необхідне звернутися до мене чи до будь-кого з управління, наскільки я знаю, ну, принаймні, мені ніхто не говорив з управління, що було звернення від комісії. Тому поки що я це коментувати, ну, не то, що не можу, а не маю інформації.